Сьогодні на Раківщині ми щиро вітаємо учасників відбіркового турніру з Дніпропетровщини, Донеччини, Луганщини, Харківщини, Сумщини, Кіровоградщини, Полтавщини, Одещини, Миколаївщини, Запорізької області, Чернігівщини, Черкащини, Рівненщини, Київщини, Житомирщини, Вінниччини, Хмельниччини, Тернопільщини, Чернівеччини, Львівщини, Волині, Івано-Франківщини та Закарпаття. Відбірковий турнір до Чемпіонату Європи з боксу серед юніорів стартував у місті Рахів 27 червня. Ви знаєте, яке в нас становище в країні війна. Так вийшло, що в нас на Закарпатті саме затишне містечко, місце на Закарпатську область. То з'їхалися сьогодні на цей турнір 24 області України. Я навіть, чесно говоря, не ожидав такого, що в нас буде і Херсон, і в нас буде і Донецька область, і Луганська область, і Запорізька область. Приїхали позмагатися за першість та продемонструвати свої спортивні досягнення спортсмени з усієї країни. Боксери змагалися в різних вагових категоріях. У нас порядка 160 учасників, 24 області. Це турнір серед юніорів, тобто 2006-2007 років народження хлопчики. Турнір проходив за сприяння Рахівської міської ради та місцевих підприємців, які радо долучилися до організації заходу. Від імені Рахівської міської ради щиро вітаю вас із початком турніру. Хочу подякувати, щиро подякувати всім боксерам, всім тренерам, всім суддям, всім болівальникам, які в такий тяжкий для нашої України час все ж таки зуміли прибути сьогодні на змагання. Окремі слова вдячності хочу висловити Федерації боксу України та нашій Рахівській дитячій юнацькій спортивній школі, всім меценатам і спонсорам за допомогу організації сьогоднішнього заходу. Хочу побажати всім спортсменам, всім боксерам гідно представити себе, своє місто, свій район, свою область, здобути нових друзів, нових вражень. І нехай сьогодні переможуть сильніші. Слава Україні! Закарпаття у даних змаганнях представляли 9 спортсменів. Сюди до нас приїхали класні суперники. Дуже радий, що у нас в місті Рахові привіз такий серйозний турнір. Бойовий настрій, буду все старатися вигравати. Гуська! Передня! Кожен старається. Тут і приїхали і чемпіони Європи є, і майстри спорту, і збірники України. От, ну, які, ми надіємося, продемонструють свою техніко-тактичну майстерність. Я думаю, що будуть видовищні бої, буде на що подивитися, бо збірна України – це рахується одна із сильніших команд не тільки в Європі, а й в світі. Ну, так що надіємося на прекрасні поєдинки. Хтось уже працює на рингу, інші ж налаштовуються перед своїм виходом. Плани, звісно, на чемпіонат Європи. Тобто виграти тут. Це відбір на чемпіонат Європи. Відбиратися і боксувати. Добре, готувався. Очікую перемоги. Плотний графік, кожен день тренування, не пропускає. Получив травму локтя. Ну, помазали, залічили. Все, як треба, зробили. Готов. Всі учасники старанно готувалися, щоб на цьому турнірі продемонструвати всі свої спортивні навички і вміння. Розважальну програму забезпечили місцеві таланти. Попереду у чемпіонів інтенсивна підготовка до чемпіонату Європи. Віримо, що всі вони гідно представлять нашу країну на спортивному фронті.